не те місце. В Дніпрі правоохоронці стріляли, підривали гранати на території дитячого садочка. Батьків 2 години не пускали до заплаканої малечі. А від Ісламської держави лунають страшні погрози. Мовляв, терористи будуть у Києві в день фіналу Ліги чемпіонів. Кривава аварія. Автобус із групою заробітчан, повертаючись з Європи до України, розбився. Загинули 6 людей. Ще 3 в лікарні. А на Одещині вибух і тяжко травмований чоловік на базі відпочинку. Є версія про навмисний підпал. На Закарпатті селищного голову знайшли у зашморгу. Чоловік повісився, але передсмертної записки так і не знайшли. А в Києві судитимуть злочинну групу шахраїв, які привласнили, перепродали аж 15 квартир. В ефірі «Надзвичайні новини». З вами Олексій Стеценко. Вітаю і дивіться головне. 6 трупів. Шокуючий інцидент. Хто не дав українським заробітчанам повернутися додому з Чехії? Убив і ночував з трупом. Ви навіть не здогадуєтеся, що може статися у вас за стіною. Рибалка проти копа. Поліцейський подумки прощався з життям. Це просто жах. Злочин і покарання. Ви не уявляєте, ким може виявитися той, кого ви добре знаєте. Стрілянина і вибухи в дитсадку. Приголомшує те, що сталося у Дніпрі. Переполох на все місто. Справжня війна напередодні курортного сезону. Під Одесою вибух на одній із баз відпочинку курортного селища Затоки. Один із відпочивальників отримав сильні термічні опіки. Чоловіка доправили до лікарні, а на місце вибуху приїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські з'ясовують обставини інциденту. Предварительно встановлено, що взрив відбувся на першому поверсі в результаті розпламінення газовоздушної смеси при підготовці до можливому поджогу указанного помещения. На настоящее время один из потенциальных подозреваемых задержан, находится в медицинском заведении с сотрудниками полиции. Проводятся неотложные следственные действия. Жахіття, яке важко навіть уявити. На Львівщині загинули одразу 6 заробітчан, які поверталися додому. Ще 3 в лікарні, серед них і водій, який віз українців за кордоном. Трагедія сталася на трасі Київ-Чоп. Мікроавтобус зіткнувся з вантажівкою. Наші журналісти повернулися з місця страшної аварії. Просто зараз ви будете приголомшені побаченим. 7 ранку. Рівна широка дорога розділена газоном. Крайньою правою смугою їде вантажівка. Аж раптом водій відчуває сильний удар і бачить, як позаду в кювет летить мікроавтобус. Автомобілі їхали в одному напрямку, як раптом мікроавтобус вдарився у задню частину вантажівки. Від удару загинуло одразу 6 людей. Відомо, що усі вони поверталися з заробітків з Чехії. У спринтері разом із водієм було 9 людей. Навіть рятувальники зізнаються, вже давно не бачили настільки понівеченого транспорту. Спершу кинулися визволяти тих, хто вижив. Ну, перший постраждали, якого вивільняли, він просив про допомогу. Він був при свідомості. Нашим підрозділом його вивільнено було і передано медикам. 2 потерпілих теж це вже до нашого приїзду були вивільнені. 5 чоловікам та 1 жінці вижити не пощастило. 2 пасажирів забрали до реанімації, а от водій мікроавтобуса майже не постраждав. При поступленні, при огляді клінічно тверезий, взята кров на етанол, будуть проведені аналізи, там вже буде точніше сказано. Ну, пасажирів, розумієте, діагноз я вам не можу зараз конкретно, чітко називати. Переломи кінцівок, є травма грудної клітки. Є закрита черепно-мозкова травма. Усі пасажири злощасного мікроавтобуса поверталися із заробітків Чехії. Їхні рідні просто не мають сил говорити. Чи Хмельниччина, чи Рівне? Звідки? Водій спринтера теж у лікарні. Чоловікові 36 років, він з Рівненщини. Чому в'їхав у попутну вантажівку, він пояснювати поки відмовляється. Заснув, він може буде говорити, там, ми можемо сказати, що заснув, у нас таких даних немає. Ми можемо констатувати факт, що відбулося попутне зіткнення. Чому воно відбулося, ми будемо встановлювати в процесі досудового розслідування. Якщо водія засліплює під час дорожнього руху, він має вибрати таку швидкість, щоб керувати транспортним засобом безпечним під час дорожнього руху. Слідчі ще збирають інформацію про перевізника. Також з'ясовують, чи був мікроавтобус справним. Швидко потрібні гроші? Сідаєш у маршрутку в центрі Києва, а як виходиш, просто забираєш усі гроші у водія.
В жодному випадку так не робіть. Цей спосіб не довів ні до чого хорошого киянина і його друга. Їхній бізнес-план провалився одразу ж. Спланували удвох, крав один, але далеко втекти з чужими грошима не вдалося. Його наздогнали, і тепер хлопець готується до 6 років в'язниці. У той час співробітники карного розшуку Шевченківського управління поліції відпрацьовували територію свого обслуговування та оперативно його затримали. Ним виявився 21-річний киянин. Встретив свого друга, наркомана. Он мне предложил поехать украсть денег в связи с тем, что он попал, короче, ну, он должен был 700 гривен. Я увидел маршрутку желтую, и как водитель прятал барсетку темного света. Ну и все, когда водитель покинул свое помещение, я подошел, открыл дверь, вцепил барсетку, побежал. Моторошна історія налякала ціле село на Львівщині. Мешканці навіть не здогадувалися, кого прихистив у своїй оселі відомий на всю околицю випивоха. Те, що сталося вночі, не міг передбачити ніхто. Такої жорстокої розправи тутешні ніколи не бачили. Юрієві було 59. Чоловік любив випити, але сусіди все одно завжди ставилися до нього з відкритою душею. Того дня односельці востаннє його бачили по обіді, коли чоловік прямував додому з новим другом. Він в день не був побитий. Взагалі він був п'яний, але не був побитий. Він був чоловік безобідний. Він нікому нічого поганого, він алкоголік алкоголіком, але він все вітався. Уже опівночі сусіди почули шум за стіною, знали, що у Юрія чергове застілля, тому й особливої уваги не звернули. От моя стіна якраз в його ту, наша однакова стіна йде. І він, ну як сказати, постійно так, ну стогнав, ну кричав, ну щось говорив, я не знаю. Тоді люди ще не знали, що буквально у них за стіною гостює не хто-небудь, а небезпечний злочинець. Неодноразово раніше судимий, 38-річний місцевий мешканець, який був притягнутий до кримінальної відповідальності за вчинення неодноразових крадіжок. На момент скоєння злочину останній перебував у розшуку. Не здогадувалися сусіди й про те, що поки вони сплять, нелюд жорстоко розправляється з їхнім сусідом Юрієм. Поліцейські приїхали у цей будинок зраненька, аби схопити рецидивіста у розшуку. Але тут на вулиці на них чекала несподіванка. Прямо на подвір'ї лежав мертвий власник квартири, який і прихистив цієї ночі злочинця. Сусіди подейкують, чули, як чоловіки сварилися через сигарети. Коли ж побачили вранці Юрія, очам своїм не повірили. Так сильно було понівечене його тіло. Голова знівечена, там... Садна на тілі була, на ногах, на грудній клітці, на животі. Ну, скоріше всього, що якимось предметом було, ну, я не знаю. Все в хаті, там була подушка в крові, диван в крові. Убивцю схопили там же, просто у квартирі жертви. Лише уявіть, після такого страхіття він спокійно заснув. Навіть коли вже прокинувся, не одразу зрозумів, що відбувається. Він тут забив, в кімнаті. А викинув його на двір потім. Я взагалі уявлення не маю, як то можна так. І ліз далі спати. Але його забрали, його зразу ж і забрали, міліція забрала. Рецидивіста зараз уже тримають під вартою. Ось так поліції вдалося його знайти. На жаль, ціною чужого життя. Тепер злочинцеві загрожує до 15 років тюрми. Це просто історія фатальної дружби. На Одещині троє чоловіків спершу випивали, а потім двоє раптом побилися. Трапляються, скажете ви, ну хто не сварився з друзями, але ви не можете передбачити, як повернеться все, коли у сварку двох втручається третій. Надзвичайно жорстока розв'язка, а так усе починалося. Про моторошну знахідку у покинутій будівлі за селом у поліцію повідомили шоковані місцеві мешканці. Вони натрапили на забитого до смерті чоловіка. Виїздом на місце пригоди співробітниками поліції були встановлені обставини скоєння злочину, а також було встановлено, що смерть вказаної особи настала в результаті отриманих травм голови. Протягом доби співробітниками поліції були встановлені та затримані особи, які скоїли вказаний злочин. Ними виявилися двоє мешканців міста Чорноморськ. Гарячим слідом слідчі дізналися, що напередодні жертва та двоє його знайомих випивали, та у якийсь момент посиденьки перестали бути дружніми і щинився нерівний бій. І цього почало ломити арматуру. Ну, я там два рази дав чемпіон. І потім він упав, я ще пару ногами притрив вже. Ні, більше. Я взяв руку, пульт садив.
Я вам все говорю, мы его убили. Что делать? Ну, порадовали. Кром Серега смыл с монтировки, и там трава была. Он там запомнил. И все. Сергій у свою чергу своєї провини не заперечує, але ідею про те, де слід сховати труп, приписує товаришеві. Що робити? Ну, якщо є вірьовка, замовити п'яті. Говорить, я знаю там місце, недостроєне, підвал тут. Говорить, треба туди дотягнути. Прив'язали, замовити п'яті. Чоловікам вже обрали запобіжний захід, їх арештували. За свою нестриманість вони тепер можуть надовго опинитися за ґратами. Бачите біля водойми людину, що ловить рибу? Обходьте 10-ю дорогою. Неподалік Києва рибалка ледь не забив палицею поліцейського. Уявляєте собі таке? Кремезний чоловік, ніби Халк, із неймовірною силою накинувся на вдвічі меншого за себе правоохоронця. Коп навіть втратив свідомість. Подивіться на ці дикі відеокадри. Викинь палку! Викинь палку! Викинь палку! Викинь палку! Невисокий чоловік, якого оскаженіло гамселять палкою, це працівник поліції. Віктор і досі з жахом пригадує той вечір, адже переконаний, ті кілька ударів могли стати для нього останніми в житті. Вихватив по спині відразу, а потім другий удар вже прийшовся мені в голову, ось цю область, і далі я нічого вже не пам'ятаю. Ось як мені сказав лікар, удар ось пройшов по скулі в мене тут. Якби чуть-чуть вище прийшовся удар, а палка була ребриста, то, можливо, я з вами і не розмовляв би зараз. Усе жахіття почалося із банальної прогулянки біля річки у місті Ірпені. У вільний від роботи час Віктор допомагає рибоохоронному патрулю ловити на водоймах браконьєрів. Того вечора він разом із товаришем помітив трьох підозрілих чоловіків. Для них була лодка. І характерні мішки, похоже, щось на сітки. Ми пройшли мимо них, подивилися, що дійсно сітки. Поки ми розвернулися, вони пригнули автомобіль, покидали все, що було, лодку, все така була зелена, зеленого кольору, пам'ятаю, лодка. Вони все кинули і в тому напрямку стройки і уїхали. На підмогу волонтерам примчав працівник рибоохоронного патруля. Чоловіки разом дістали з води понад кілометр сітки та кинулися за правопорушниками. Схожих на браконьєрів чоловіків Віктор упізнав в охоронцях будівництва, розташованого неподалік водойми. Але непроханих гостей там зовсім не чекали і одразу почали кликати когось на підмогу. Якісь під***ки приїхали, мені нерви порт. А чого так розговор? Я ж представився вам. Рибоохоронний патруль. Та хуй я знаю. Національна поліція України. Подійдіть сюди. Ось, будь ласка, ще раз представляюся вам. Я підійшов к нему, представився. Начал неадекватно себе вести. Давай хамить. Іди отсюда, хто ти такой должен. І ще раз представився. І якщо видіть, навидите, да? На відео там було видно. Показую удостоверение, наносит мне удар справа. По телефону в правое плечо. В это время, сейчас я вам сделаю. Побіжав за палкою. А от міцний чоловік із палицею переконує, битися почав з метою самозахисту. Віктор не заперечує, на річці був, але рибу не ловив, просто прогулювався. Троє незнайомців раптово приїхали на будівництво і начебто першими почали його ображати. А потім ще й накинулися на бідолашного з кулаками. Вони підходять зразу, мені такі питання, свиня, жирний, що ти, не нажрешся? На річці до мене питань не було. Я дозволив лодку, машину перевіряти. Вони машину перевірили, нема в мене нічого. Все, я поїхав. Вони стали з двома рибаками балакати. Проходить час, і тоді не приїжджають сюди, починають мене бити. В 11 ночі. В 11 ночі ми починають мене шокерами, перцовим газом мене ще. Зараз обоє Вікторів вважають себе постраждалими. Чоловіки написали заяви до поліції. Правоохоронці будуть вивчати всі версії. Але чи усвідомлював чоловік із палицею, що насправді лупцював не просто волонтера, а поліцейського? І тепер за таку самооборону він навіть може потрапити за ґрати. А в Запоріжжі чоловік мало не потонув у болоті. Випадок стався в Комунарівському районі. Пенсіонер йшов додому і вирішив скоротити свій шлях. Повернув у лісосмугу, пройшов кілька кроків і послизнувся в багнюці. Виявилося, що то не бруд, а стара пересохла річка. Він застряг намертво і вже почав кликати на допомогу, бо самотужки вибратися не мав сил. Чоловіка почули випадкові свідки та викликали поліцію. Патрульні витягли нещасного, з ним уже все гаразд. Так, а що у вас? Що, у вас інсульт був? Так.
Аккуратно держитесь за веточку. А в Києві неочікувана аварія. О першій ночі «Ланос» влетів у будівельний котлован просто посеред дороги. Машина зависла на огорожі і тільки тому не впала в яму. Ні кермувальник, ні пасажир якимось дивом не постраждали. Останній усе прокоментував лаконічно. Воно саме якось вийшло. Водія ж затримали, і копи повезли його у відділ поліції. Залишайтеся в безпеці з надзвичайними новинами. Все найважливіше тільки починається. Рибалка проти копа. Поліцейський подумки прощався з життям. Це просто жах. Злочин і покарання. Ви не уявляєте, ким може виявитися той, кого ви добре знаєте. Стрілянина і вибухи у дитсадку приголомшує. Те, що сталося у Дніпрі, переполох на все місто. Страшна смертельна аварія під Вінницею. Поблизу села Малої Стадниці не розминулися легковик, дача і вантажний мерседес. Легкова машина виїхала на зустрічну і фактично лоб у лоб врізалася в багатотонну з причепом. Пережити такий удар водій легковика не зміг. 49-річний чоловік загинув на місці. Двоє пасажирок, 28 та 53 років, дивом вижили, але отримали травми. Що стало причиною виїзду на зустрічну? Є припущення, що водій оминав калюжі. Кермувальник фури не постраждав. На місці події проведені першочергові слідчі дії, встановлюються усі обставини та причини аварії. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, призначено ряд експертиз для встановлення усіх обставин аварії. Замість погонів – інвалідний візок тернопільського призовника, що намагався втекти з військкомату, готують до складної операції на хребті. Молодик зірвався з підвіконня 5-го поверху. Навіщо ж вилазив у вікно? Невже так не хотів іти в армію? Те, що розповідає молодик, налякає багатьох. Подивіться, від чого ж він тікав і що можуть сказати на це військові? Надзвичайна подія сталася в обласному збірному пункті Тернопільського військомату. Такого тут не чекав ніхто. 25-річний Олег 3 роки ухилявся від армії, доки за допомогою поліції йому нарешті вдалося вручити повістку. Хлопець пробув у військових півдня і вирішив тікати. Просто, як у фільмі про Джеймса Бонда, вилізти у вікно на 5-му поверсі. Саме ліве вікно. Так. І що він? От бачите, цей парапет, який йде, бетонний. От по цьому парапету він хотів спуститися. Все у нас. Як він спустився? Він тримався чи що? Він хотів спуститися по цьому парапету. А хто його побачив? Побачила чергова зміна, яка тут є. Що він лежав вже чи що? Чи він намагався? Так, чули, просто почули, що щось впало, і ми до нього одразу підійшли. Із численними переламами призовника привезли в лікарні одразу ж на операційний стіл. Зараз його стан залишається стабільно тяжким. Медики продовжують боротися за його життя. Олег приблизно 25 років від народження, вкрай важкому стані відділення воїт. З діагнозом політравма, закритий перелом першого поперекового хребця компресійний, відкритий перелом кісток лівого передпліччя, відкритий перелом п'яткової та ранної кістки. Коли відходив після операції від наркозу, Олег поза камерою зізнався, що був вимушений тікати у вікно. Каже, його силоміць привезли до військомату і ще й били. Шукати підтримки нема в кого, бо хлопець – сирота. Військові ж усі ці розповіді заперечують. Говорить, що його били? Не бив його ніхто. Це не правдива інформація. Просто під час зйомки цього сюжету зустрічаємо під стінами обурених батьків. Усі скажуться, що їхніх синів без вручення повістки виловлювали серед вулиці. І силоміць везли виконувати свій борг перед батьківщиною. Вчора мого сина, який вийшов з електрички Тернопіль-Львів, йшов на роботу, йшли незнайомі люди в цивільному і взяли його в машину. Він добровільно сів, звичайно, тому що не хотіли, щоб приїхала патрульна машина. Повістки ми йому не вручали. У Стефи Остапової 26-річний син хворий на епілепсію. Жінка вже на пенсії і виховує його сама. Мати шокована, адже на призовному пункті за 5 хвилин медичного огляду її сина визнали придатним до служби. Ми робили томографію, в нього били, крововили в голові, жилка тріснула і в нього такого. І він дозачав пити. Знаєте, щоб гамувати ту біль, він дозачав пити. І його взяли до бюро до армії і кажуть, що він здоровий. Поки батьки спійманих призовників продовжують вимагати відпустити їх синів додому, у військкоматі триває внутрішня перевірка. А поліція через хлопця, що випав із вікна, навіть відкрила провадження за статтею доведення до самогубства.
Це якась містична аномалія. Такого, здавалося б, не може бути. Минуло 150 років, а тут сьогодні ожив страшний сюжет Достоєвського – злочин і покарання. Самотню жінку знаходять мертвою у власному домі. На неї дивитися страшно. А ще страшніше – усвідомлювати, хто її так жорстоко вбив. Коли сусіди дізналися ім'я підозрюваного, вони просто не повірили. Переполох на околиці Бердичева. Ось у цьому двоповерховому будинку. Раптом зникає самотня пенсіонерка з квартири номер 4. Ніхто і уявити не міг, що сталося з бідолашною. Це під мною все робилося, я нічого не чула і не знала. Жорстока смерть і шоковані рідні. За що так можна познущатися з людини? Навіть гроб відкрити не можу. Тому що вона два дні лежала. Три дні зі середи. Але найбільше шокує ім'я вбивці. Виявляється, життя забрав той, кого жертва завжди любила і впускала додому як рідного. Тут ціленаправлено планувати, щоб ограбити чоловіка, якого ти знаєш, який тобі завжди добре відносився, старався тобі допомогти якось. В голові не вкладається. Що ж за демон вселився у молодого хлопця? Його неадекватні дії налякали всіх. Я також від людей чув, що він тут танцював, чи що тут, бабу вбив. Такі люди вже людьми не будуть ніколи. Це він не чоловік. Злочин і покарання. Ким насправді бувають ті, кого ми добре знаємо? Будете шоковані за лічені хвилини. Реклама і повертаємося. Він безжально встромляв її ніж у груди, аж поки вона не перестала дихати, а потім загорнув у килим і пішов розважатися. Моторошне вбивство в райцентрі на Житомирщині. Там у власній квартирі виявили труп самотньої жінки. І всі просто не повірили, коли почули ім'я імовірного вбивці. Це шокує, але жертва не просто добре знала свого душогуба. З самого дитинства вона допомагала його сім'ї і пригощала його цукерками. Що ж за біс вселився в молодого хлопця? Виставою, яку він влаштував після вбивства, були налякані всі. Жорстоке вбивство сталося на околиці Бердичева, ось у цьому двоповерховому будинку. У квартирі номер 4 жила самотня пенсіонерка. Та якось сусіди помітили, що не бачили її вже кілька днів. В 6 часов вечора, ще, якби бачили бабу Жені, вона була на городі, садила перці чи там помідор. Середи з вечора її вже не бачили. Це під мною все робилося, я нічого не чула і не знала. Хоча двері квартири були відчинені, зайти сусіди не наважувалися. Це зробили поліцейські. Коли правоохоронці увійшли до помешкання, то жахнулися. Уся кімната була залита кров'ю. Сама ж господиня лежала на підлозі, загорнута у килим. На тілі пенсіонерки було кілька ножових поранень і майже усі прийшлися у груди. А багато ударів? Так. Скільки? Кажуть, десь около 8. 75-річна пані Євгенія після смерті чоловіка залишилася сама. Двоє її дочок із сім'ями в Росії. Приїхали, щойно отримали страшну звістку. Цока сьогодні приїхали, тіло в такому стані, що нам треба хоронити. Навіть гроб відкрити не можу. Тому що вона два дні лежала. Три дні зі середи. Тіло пшикнув якимось гадістю якось в лицо. За підозрою убивстві того ж дня затримали 17-річного парубка. У це важко повірити, але хлопець, виявляється, жив просто у сусідньому будинку, а його матір навіть товаришувала із загиблою пенсіонеркою. Родичі загиблої шоковані. Вони повірити не можуть, що підліток, якого покійна завжди любила і впускала додому, як рідного, так їй відплатив. Тут ціленаправлено планувати, щоб ограбити чоловіка, якого ти знаєш, який тобі завжди добре відносився. Старался тебе помочь как-то. К бабушке Жене приходил. Она его конфеты, покупала ему все время конфеты, чтобы Рому угостить. Потому что он тут самый маленький был. Мама дружила с бабушкой, там она и выручала, колись какие-то гроши вдалживала, все так. И ему конфету, и там, может, и какого-то рубля тикала, все. В голові не вкладається. З квартири, як уже встановлено, було забрано ноутбук, ювелірні прикраси, гроші. На даний час поліцейські встановлюють місце знаходження цих речей. На момент затримання окремі речі, що належали загиблій, він уже встиг реалізувати. Скільки грошей знайшов у хаті вбивця, ні слідчі, ні родичі жертви не розголошують. Сусіди ж подейкують, пенсіонерка продала ділянку, і хлопець міг про це знати.
Він навчався в одному з місцевих професійно-технічних училищ. У нього нормальна сім'я. Раніше в поле зору правоохоронців він не потрапляв і в якихось сумнівних історій з приводами до поліції учасником не був. Про сім'ю ж Романа сусіди або відмовчуються, або говорять стримано. Мама воспитувала, двоє у неї дітей, старша дівчинка працює. Нормальна сім'я, нормально так, як всі. А що йому стукнуло, хто його знає? У мене він треті сутки 220 давлення. Та ходять чутки, що парубок захопився наркотиками. Навіть його поведінка після вбивства викликала в людей страх. Я також від людей чув, що він тут танцював, чи що тут, бабу вбив. У квартирі, де Роман жив із матір'ю та сестрою, ніхто не відчиняє. Сам підозрюваний нині в ізоляторі. В убивстві зізнався. На місці події було вилучено речові докази, які вказують на причетність саме цього хлопця до вказаного вбивства. Чоловіком з нього нічого вже не буде. Це сьогодні була бабушка, завтра, не дай Бог, буде дитина. Він не буде вже чоловіком, він не буде, він має сидіти пожизненно. Такі люди вже людьми не будуть ніколи, він не чоловік. Кримінальний кодекс дійсно передбачає довічне ув'язнення, але можуть дати й 10 років. Усе залежить від того, як спрацюють слідство, адвокати і суд. Калюжі крові, побиті люди і стрілянина просто у дворі на очах у переляканих мешканців п'ятиповерхівки. Так, у центрі Харкова нещодавно ділили квартиру. Учасники конфлікту викликали групи підтримки. Набігли кремезні чоловіки з палицями і почалася бійка. Ще й копам стусанів надавали. Здавалося, після такого багато в кого мали виникнути проблеми із законом. А от і ні, то що ж це за свавілля таке? Так, на вулиці Чайковській у Харкові вирішували квартирне питання. Хоча починалося все досить мирно. Класичні проблеми після розлучення. Чоловік і дружина багато років через суд ділять майно. За цей час житло кілька разів перепродають. І от уже новий власник намагається потрапити всередину. Исполнители ведуть себе, ну ви бачите самі так, це, звісно, за рамками чоловічих норм, моралі норм, взагалі любих норм. Я в ужасі від происходящего. На допомогу жінка кличе друзів. Один з них – скандально відомий у Харкові антимайданівець Артур Марабян. Чоловік постійно світиться у різноманітних розбірках. Так сталося і цього разу. Раптом у двір набігли три десятки молодиків спортивної статури і дістали зброю. Було слышно крики. Жінка з нашого офісу, з першого етажа, кричала: «Ви паразити, що ви робите?» Хлопці були. А так і шумики ріки дуже сильні. У молодиків були претензії саме до Марабяна. Зчинилася бійка, лунали постріли, в хід пішли величезні палиці. Увесь цей розлючений натовп копи ледь розігнали. До лікарні потрапили двоє. Сам Марабян із травмами голови і забоями тіла, і його товариш. Йому прострелили ноги й долоні. Наотріз відказались від якихось претензій к тим іншим лицам. Они не сообщают какую-либо информацию, они не считают, что у них есть телесные повреждения, и по их жизненным понятиям, один из них ранее судимый, он этого делать не намерен, кого-либо не обвиняет. Одразу після бійки войовничі молодики охоче назвалися. Вони активісти національного корпусу і навіть виклали у соцмережі своє трактування подій. Он проводил махинации с квартирой и во время этих махинаций представился боевым подразделением «Азовом». До нас дошла эта информация, мы отреагировали и провели профилактическую беседу с Артуром. До райвідділу доправили 7 учасників конфлікту, але вже за кілька годин відпустили. І спочатку у поліції цей випадок навіть розглядали як хуліганство. Але тепер все змінилося. У зв'язку з тим, що потерпевшие не считают, что ему конкретные лица нанесли телесные повреждения, а те конкретные лица также утверждают, что они их не наносили, будет принято следствием решение о закрытии такого криминального производства.
Виходить так, що ніхто нікого не бив. Скривавлені тіла і розбиті голови, то, мабуть, примарилося. Тільки перелякані мешканці п'ятиповерхівки і досі з острахом виходять з двору, щоб не зловити випадкову кулю. Сувенір за 760 тисяч доларів. Хотіли б такий? Не поспішайте з відповіддю. Українець на згадку про екзотичну Бразилію привіз 4 кілограми кокаїну. Скромна фіолетова валізка перелетіла через півсвіту, і лише в аеропорту Бориспіль запідозрили, що вона не проста, а з подвійним дном. Службова вівчарка підтвердила, непримітний на перший погляд багаж просто таки набитий дорогим наркотиком. Молодик, який мандрував із кримінальним багатством від кокаїну, одразу відхрестився. Мовляв, у Бразилії лише милувався мальовничими водоспадами. Тепер із пейзажів перед ним хіба що небо через грати в СІЗО. Я не бачив то, що знаходиться в чемодані. Я полетів в Бразилію і... А саме куди? Місто яке? Місто називається Фоїн і Гасу, ну там, де водопади. А ці 26 кілограмів наркотиків віз литовець із Росії в Україну. І таки довіз би, але на його шляху трапився службовий пес прикордонників. Тварина винюхала, що з автівкою не все чисто. І справді, під обшивкою машини виявився сховок. А в ньому більш як 20 згортків із порошком. Яким саме, остаточно з'ясує експертиза. Попередньо схоже на опій і героїн. Наркотики вилучили, а 22-річний іноземець відповідатиме за контрабанду перед законом. Все, що треба знати, аби вберегтися. Далі не перемикайте, попереду надзвичайне та приголомшливе. Стрілянина і вибухи в дитсадку. Приголомшує те, що сталося у Дніпрі. Переполох на все місто. Проламаний череп і кримінальне провадження. Дві компанії ділили дівчат у столиці. Копи видобувають криптовалюту в райвідділі, а сільська рада вкладає в неї бюджетні гроші. Спочатку пошматують ножами, а потім почавлять натовп вантажівкою. Знайомий сценарій, правда? Безпощадні терористи ІДІЛ. Вони вже привчили європейців здригатися від жаху лише від самого словосполучення «Ісламська держава». А тепер вони погрожують уже нам, українцям. Обіцяють, фінал футбольної ліги чемпіонів у Києві буде як ніколи кривавим. Чи варто боятися, що футбольне свято може вмить перетворитися на трагедію міжнародного масштабу? Чи вірити на слово жорстоким убивцям, які не зупиняються ні перед чим? І як нам, зрештою, вберегтися? Київ, як ніколи, вразливий перед потенційною терористичною загрозою. Фінал Ліги чемпіонів – золотий час для екстремістів гучно заявити про себе на весь світ. Британський жовтий таблоїд «The Sun» днями вийшов просто таки сенсаційним заголовком. Терористи ІДІЛ готують низку кривавих атак під час матчу між англійським «Ліверпулем» та мадридським «Реалом», що пройде на столичному Олімпійському вже цієї суботи. Психи з ІДІЛ погрожують чавити вантажівками і шматувати ножами футбольних фанів під час фіналу Ліги чемпіонів у Києві. Таку сенсаційну інформацію британські журналісти ніби прочитали в месенджері однієї зашифрованої групи, яку пов'язують із екстремістами. Йдеться про те, що злочинці розраховують на одинаких смертників. В СБУ про таку заяву вже знають і закликають, так би мовити, не вестися, бо це, мовляв, вигадують у Росії. Наші експерти, дослідивши ці повідомлення, встановили, що вони розміщувалися з акаунтів, які не мають відношення до самого ІГІЛ. Тому ми вважаємо, що інформаційний вкид був зроблений з єдиною метою – залякати та посіяти паніку серед мешканців та гостей столиці України. Утім, не вестися не вийде. А поведінка одинака, вона не передбачувана, а тим більше, що... Якщо ще й підготовленого ДНК, то це дуже небезпечно. Терор, як це не прикро, справа креативна. І прорахувати поведінку, мотиви і засоби здійснення акту дуже непросто. Якщо сенсаційна заява була дійсно вигадана недоброзичливим сусідом, то нам реально варто начуватися. Експерти вважають, що таким чином Росія може стелити соломку на випадок повного провалу організації іншого футбольного турніру. Проведення чемпіонату світу з футболу цього літа вже у себе. Кінцевим вигодом набувачем такої атаки є Росія в даному випадку. ІДІЛ не знає, де територія України. Вигідно, щоб в Києві щось сталося, тому що це перше.
першу чергу, стається в Києві, це виправдання, що станеться щось в Росії, Україна не краще. Більше того, терористичне угруповання «ІДІЛ» в аудіозверненні закликало своїх прибічників вчиняти теракти саме під час священного місяця Рамадан. Нібито саме це найкращий період для джихада, який слід перетворити на справжнє пекло для невірних. Істинні ж мусульмани вкотре виступають із заявою «Нічого спільного із ісламом ці вбивці не мають». Серед мусульман України немає послідовників «ІДІЛу». У Корані, що у сунні пророка Мухаммеда, мир йому, немає ніяких дозволів та закликів до здійснення злочинів над людьми. Поширення тероризму – це є перш за все дуже прикро для самих мусульман, тому що страждає добре ім'я мусульман, велика світова релігія – іслам, що існує вже 14 століть. Да, і якісь там купка вбивць, просто от реально вбивць, вони поплюжать добре ім'я іслама та мусульман у всьому світі. Незважаючи на те, що ще жодна країна не змогла гідно протистояти тероризму, наші правоохоронці вже знають, як його подолати. На нашу думку, Національної поліції достатньо сил та засобів для того, щоб попередити або розслідувати будь-які прояви, які можуть бути вчинені. Але я хочу завірити суспільство України, в Україні, а також у всій Європі, що ми забезпечуємо порядок не тільки на стадіоні, але й на вулицях. Тим більше, для кращої роботи правоохоронцям вже навіть презентували велосипеди. Також я зараз вручив велосипеди як мотивація для поліцейських. Всі будуть знати, що місто турбується. Ми не тільки обладнуємо відеокамери спостереження, ми робимо все для того, щоб була мотивація для кожного захищати наше місто. Дивіться, який гарний Київ. Чергові, так? А поки українські копи кататимуться на велосипедах, ЗСАН лякає. В Україні вже є близько 500 екстремістів, які прибули здебільшого із Сирії та Іраку, і які ніби вже готові до своєї кривавої місії. І як на фоні цієї істерії сприймати те, що сталося у Дніпрі? Стрілянина і вибухи в дитячому садочку. Туди увірвалися люди у формі. Спецпризначенці почали поспіхом виводити дітей і вихователів. А потім лунала справжня канонада. І дорослі, й малі перелякалися не на жарт. І тільки потім, кажуть педагоги, їм розповіли всю правду. Тепер там справжній скандал. Оксана, як завжди, прийшла забирати 4-річного сина із садочка і оторопіла. Будівля в оточенні поліції. На вопрос вообще, где дети, почему нас не пускают, бегают какие-то военные, все это там стреляют, там что-то взрывалось же ко всем делам, и никто ничего не знает. Купа людей у формі тут з'явилися близько 5-ї вечора. Одразу ж пролунали вибухи та постріли. У цей час кілька груп дітей були на дворі. Переляканих малюків вихователі кинулися заводити до кімнат, але поліцейські наказали, усіх треба евакуювати. Он не успел кроссовки обуть. Я говорю, так, быстро в тапочках. Мы даже в тапочках в садиковских вышли. Дети, как это мы без игрушек? 60 дітей і вихователі на вулиці чекали майже 2 години. Батьки весь цей час стояли за оточенням і до дітей їх не пускали. Забрати малюків дозволили лише після закінчення спецоперації. Як сказав мой ребенок, говорить, мама, ти не переживай, я держался мужественно. Ну, когда 4-летнего ребенка очень страшно слышать такие слова, и я, конечно, у меня очень много вопросов, и очень мы все перенервничали очень сильно. Постріли та вибухи, як з'ясувалося тільки потім, це навчання. За легендою, пограбували машину інкасаторів, забрали 9 мільйонів гривень. Зловмисники намагались втекти, але забарикадувалися у покинутій школі, і щоб не наражати на небезпеку дітей, їх евакуювали. І якщо це вже, ну, потрібно було відпрацювати цю евакуацію, але ну, дорослі хоча б повинні були бути в курсі. Правоохоронці виправдовуються. Де саме проводити навчання вирішували аж у Києві. Тому понад 100 співробітників поліції потрапили у ситуацію максимально наближену до реальної. А діти? Заляканих було мало, тож проблеми, мовляв, наче й немає. Я бачив цих дітей. З них плакало 2. Для всіх інших це була певна подія, певна пригода, і вони були і задоволені з того. Як батько, я в першу чергу би хотів, щоб поліція, чи Служба безпеки, чи Збройні сили України були здатні захистити моїх дітей.
А от психолог дитячого садочка тепер не виключає, що навчання могли вплинути на дитячу психіку. Діти в будь-якому випадку потім можуть реагувати дуже неадекватно, і які наслідки теж будуть, ну, це складно сказати. Завідувачка садочка вже написала скаргу до міського управління освіти, аби хоч у подальшому уникнути таких ситуацій. Батьки ж дітей, котрі непередбачено стали учасниками операції правоохоронців, шукають адвокатів та хочуть йти до суду. Оце так посварилися. В Броварах дві компанії молодиків так жорстоко ділили дівчат, що одному хлопцеві проламали череп, а іншому за його точний удар тепер доведеться відсидіти кілька років за ґратами. Тільки погляньте, що буває. Будьте максимально обережні на вулицях. Без зайвої потреби лікарі навіть не дозволяють йому підводитися із ліжка. В Олега проламаний череп. Таку серйозну травму хлопець отримав у вуличній бійці. Якось ми сцепилися слово за слово, я навіть не знаю як. От, це мені вже друг казав. А сам я вже нічого не пам'ятаю, так дали. Що? Не пам'ятаю навіть, що произошло. Ви їх знали? Ні. 21-річний хлопець розповідає, разом із подругою та товаришем поверталися додому. Аж раптом у дворі багатоповерхівки на них накинулися агресивні незнайомці. Ми троє йшли, виходить, я, мій друг і вона. Так. Ось. І так вийшло, що десь вона з боку стояла, коли мене били, потім другові дали, а потім вона вже скору визвала. Після серії точних ударів Олег не втримався на ногах і впав на асфальт. Та й так, що проламав череп. Лікарі кажуть, хлопцеві неймовірно пощастило не тільки залишитися живим, а й прийти до тями. У нього виявлений перелом затилочної кості з переходом на основання черепа. Тобто це відноситься до тяжкої відкритої черепно-мозкової травми. Підозрюваного в побитті оперативники затримали гарячим слідом. Хлопець ховався у себе вдома. Виявляється, із постраждалим вони не поділили дівчат. І саме Олег почав конфліктувати першим, розповів юнак слідчим. 21-річний місцевий житель підійшов до компанії своїх знайомих хлопців та хотів забрати дівчат для того, щоб далі продовжувати вечір, їхати гуляти. На що його опонент вдарив кулаком по голові. Хлопець впав на асфальт та знепритомнів. Але це хулігана не виправдовує. Він ледве не відправив знайомого на той світ. І за свою агресію буде відповідати. У Харкові врятували від смерті півсотні кошенят. На незвичну знахідку в лісі на околиці міста натрапила дівчина. Жінка майже годину збирала їх, деяких навіть знімала з дерев, а потім викликала службу порятунку тварин. Маленьким різнокольоровим пухнастикам близько місяця, в них уже відкриті очі, і вони можуть самостійно їсти. Бігають іще не дуже швидко, тож тільки почали розповзатися галявиною. Всю вусато-хвостату компанію відвезли до притулку. Кволих помістили на карантин, для здорових придбали нові клітки. В кожній максимум можуть бути шестеро котів. Грошима на їжу допомогли небайдужі харків'яни. Як же така кількість тваринок опинилася в лісі? Волонтери припускають, їх вивезли так звані коробочники. За гроші вони готові взяти собак і котів на утримання, але насправді просто їх викидають. То, что они находились в лесу, это самый лучший вариант. Обычно мы выезжаем их в речку, выкидывают, то есть какие-то там дальние посадки, леса, где их тяжело очень собрать всех. Вот поэтому вчера, слава богу, девушка, ну, как бы вовремя отреагировала, вовремя услышала этот крик и собрала их. Оце так поворот. У Рівному викрили поліцейських, які просто у власних кабінетах. Ні за що не повірите, видобували криптовалюту. Встановили комп'ютерні ферми і фактично крали електроенергію. Тепер то ви розумієте, чому кримінальні провадження не розслідують місяцями. Є ж справи вигідніші. Внутрішня безпека відкрила тепер провадження проти самих хитрунів. Але це ще квіточки. Є на Дніпропетровщині таке село Єлизаветівка. Так от, там криптовалюту взагалі узаконили місцеві депутати. І навіть уже накупили її за бюджетні кошти. Витратили $534, взяли по одній одиниці електронних грошей на кожного мешканця села. Вигідна інвестиція, каже сільський голова. Вже, мовляв, подорожчала майже вдвічі. Заживе село! От тільки жителі Єлизаветівки, як виявили місцеві журналісти, про ці новації ні сном, ні духом. Але то не біда, бо сільрада вже планує виділити на криптовалюту ще 200 000 гривень.
Будьте обачні самі і не залишайте без нагляду надто креативних чиновників. Тримайтеся і до зустрічі.